Російські покидьки запустили дрони, ціллю яких був об'єкт критичної інфраструктури в центрі Києва, неподалік від вокзалу. Вони попали поруч з цим об'єктом, ніхто не поранений, ніхто не вбитий. Є певні там, скажімо так, питання по будівлі, але цей об'єкт продовжує функціонувати, буде функціонувати. І дух українців такими жалюгідними ударами вони не зловлять. Ми обов'язково переможемо, а нашим ППО, я думаю, що вони будуть шукати ще інші кращі способи для збиття таких дронів, в частності використовувати ствольну артилерію, яка використовувалася ще в часів Другої світової війни. Саме вона найбільш ефективна проти цих дронів, які летять на дуже низькій висоті.